Раніше на цьому місці був занедбаний майданчик, а тепер ось такий японський дворик. Він є лише в міському палаці дитячої та юнацької творчості. Тут залюбки відпочивають вихованці закладу, які відвідують гуртки. Цим двориком, нашому колись сірому дворі нашого палацу, зробили маленький райський куточок, якому ми можемо насолоджуватися після занять або просто прийти у вільний час для того, щоб насолодитися природою та видом. І мені здається, що саме цей стиль повинні були обрати. Вгадали дуже добре. У дворику висаджені сакури, встановлені лавки і облаштована ландшафтна гірка. Замість аварійних дерев тепер ось такі дракончики. Подекуди розвісили дерев'яні зрізи. На кожному японською мовою написано «Любов, здоров'я, багатство та життя». Облаштувати таке казкове місце вдалося завдяки перемозі у програмі «Громадський бюджет». Виграли суму у 300 тисяч гривень. 150 тисяч витратили на дворик, стільки ж на обладнання для лазерного шоу. Це дуже добре, якщо ми маємо можливість у нашому місті так робити спільні роботи, спільні проекти, бо це дуже важливо. Не завжди ці кошти можна якось виділяти з бюджету, а якщо є таке бажання спільноти, є таке бажання колективів, то це є і можливість, це бажання втілити в життя. Проєкт «Громадський бюджет» реалізується у місті вже протягом 3 років. Цього разу заявки можна буде подавати з початку травня. На втілення в життя великого проєкту передбачений 1 000 000 гривень, малого – 400 тисяч. Але перш ніж подати ідею на розгляд, необхідно зібрати підписи. Для впровадження масштабної потрібні 150, для меншої – 100. Далі за задуми голосуватимуть городяни. Окрім того, що ви заповнюєте на сайті заявку, необхідно власноруч, роздрукувавши з підписними листами, прийти в міську раду, 114 кабінет, і здати свій проєкт в паперовому вигляді, так само отримавши з реєстра номер, дату реєстрації вашої ідеї. Проєкти можуть пропонувати запоріжці віком від 16 років. Не обов'язково бути корінним жителем міста. Можна просто навчатись або працювати в Запоріжжі. Також власні ініціативи запрошують реалізувати і вимушених переселенців. Кожна зміна до громадського бюджету, вона дійсно сприяє саме вовлеченню, є таке слово, вовлеченню мешканців міста в цей проєкт. І є певні результати. За 3 роки дії громадського бюджету були подані понад 300 проєктів. Близько 80 ідей реалізовані. За кошти громадського бюджету можна буде здійснити благоустрій парків і скверів. Деякі свої задуми зможуть реалізувати комунальні заклади, а в ОСББ є шанс облаштувати прибудинкову територію. Анна Крамаренко, Юрій Поворознюк, телеканал Z.